Сегодня такой разгрузочный день, и у нас не будет больше лекций. Не будет? Лекции такой академической не будет, у нас будет что-то очень, мне кажется, важное. У нас будет разговор с Натальей Сацик, и если вы заметили, то это помещение в течение дня становилось все красивее и красивее. Да. Добавлялись элементы. Утром мы добавили это, потом это, и еще может быть что-то будет добавляться. Наталья согласилась быть с нами, она художница сакрального искусства, это как раз очень подходит к лекции, которая была у нас вчера. И это будет, мы попробуем, что вы расскажете что-то про формацию человека через искусство, а потом мы попробуем больше поговорить. Как бы где-то половина времени будет разговор. Я з Луцька, і це, напевно, я себе позиціоную як волинська художниця і малюю ікони. Я вступила на сакральне мистецтво і хотіла би казати про школу Академії мистецтв, бо тут тільки що ми говорили про школу, як університет, академію. Я вступила на дуже світський заклад, вчитись на дуже несвітській спеціальності. Перед цим моя кафедра була відкрита в 96-му році, я вступила в 2002-му, і переді мною було буквально 2-3 випускників. І я бачила, як це все встановлювалось. Перед цим, з радянського часу це все було заборонено, сакральне мистецтво, це не розвивалося. Наші викладачі так само вчилися, як і ми, мені здається. І коли я вступила, я дуже хотіла... Чому я вступила на сакральне? Того, що я в той момент дуже вірила в Бога і думала, я хотіла на скло поступати, але потім зрозуміла, що якщо б я хотіла щось в житті робити, то це малювати Бога, бути з Богом, коли я малюю. І вирішила, для чого тоді йти так далеко, скло, а потім, бо я хотіла зі скла скульптури робити, потім вертатися знову до Бога, я піду зразу на сакральне. І там вже якось все станеться. І я вступила, не очікувавши те, що це буде супер консервативна кафедра, де не дозволялось малювати, а дозволялось тільки копіювати. З перші 2 роки ми, попри рисунок і живопис, світські предмети, це натура, як і всіх, ми ходили кожен тиждень в Національний музей, цілий день були серед ікон, серед оригіналів. І я дуже гарно згадую цей час, як те, що коли ти впритул стоїш, ви були в Національному музеї, не зараз, але коли це величезні ікони починаючи від 13 століття, ми більше копіювали 15, бо до нього можна було підійти так дуже близько. І це неймовірно, коли ти можеш доторкнутися до оригіналу і подивитися, які там внизу кольори, як воно малювалося, як йшла рука. Ми так вчилися і історію мистецтва, і все. І я не скажу, що це було розчаровуюче, що нам не дозволяли робити своє. Напевно, це треба пройти цю заборону і шукати якогось. Бо я все життя хотіла робити щось своє. Будучи в церкві, я розуміла, як мені це не подобається, як мені не подобається ця плитка, як мені не подобається цей орнамент. І воно з часом, я розуміла, що я би хотіла, щоб тут було більше чистоти, більше якогось такого, чогось оригінального, не такого повтореного, перемальованого. Ви бачите, наші церкви, ви це розумієте. Мені пощастило з одногрупниками, і ми багато експериментували, пробували, і вже починаючи з других курсів в мене було багато достатньо таких групових виставок, на яких ми шукали спільно цю нове сакральне мистецтво. І так, напевно, воно від цього і пішло.
досліджуючи ікону, я багато пробувала з різними техніками. Ці роботи, що я вам зараз показую, що тут стоять, це, наприклад, 2005 рік, це мої були перші, і ця 2007-го. Я дуже любила західне мистецтво. Я не кажу, що я не люблю ікону, я дуже люблю ікону, але я хотіла попробувати зробити той мікс. Ці були натхненні художником Модільяні. Це були енкаустики і це старовинна техніка, якою є віднайдені перші ікони. Вони, не знаю, пояснювати, це техніка малювання воском, гарячим воском. Ця ікона була натхнена Малевичем. Ця інша сіра, цей Христос Пантократор, і в ньому ця червона книжка як символ того, що червоний символ страждання, що він пережив, і ніби червона книжка, вона переділена ніби світло, і його лик, він такий дуже невидимий, бо він вже осяяний, а він і його рука світла, а сіре тло і його постать, це таке ніби земля, яка буде ще приймати страждання. І я пробувала шукати ці символи, поєднувати їх з сюжетами, іконографією, пробувати перекласти стару мову ікони, символів ікони для нової людини, використовуючи, я малюю пігментами, жовтковою темперою, дуже не люблю акрил і часто беру енкаустику або дошки, щоб якось поєднувати стару техніку з новими викликами. Часто в них дуже багато абстрактного і тільки по якихось там, не знаю, книжці, крилу, руці можна впізнати сюжет. І такий пошук нової, пошук моєї віри. Ви розумієте, що є молитви, які вже є уставлені, які є написані, а я ніби так пробую своїми словами говорити. Не тою мовою, яка є уставлена. Якби тут були священники, вони б питали, що вони не канонічні або неправильні, чому такі темні або сірі, або вже. Це про пошук нової мови. Мені здається, що це дуже... Україна ніколи не мала цієї традиції, коли перейняла цей канон, грецький канон, на відміну від Росії. Ми не малювали таким по зразках. В нас було в сакральному мистецтві, в нас були різні періоди, бароко, бойчукізм. Ми не наслідували, сакральне мистецтво розвивалося в часі, і воно було сучасним. І дуже шкода, що ми втратили цей час, коли був Радянський Союз. І все більше і більше я бачу, як це стало, це у Львові, звичайно, як це стало таким дуже великим поштовхом для, з'явилися галереї сакрального мистецтва, зараз є багато пленерів, багато шкіл, які шукають, які пробують знайти, бо це та історія, яку ми можемо переказати на новий лад. І в цьому дуже багато України,
тому що ми маємо цю традицію іконописання, сакрального мистецтва, як східні християни. Бо вже навіть часто їжджу в Польщу на пленери, в них цієї традиції не було. Якщо вона є в них, то це українці робили. Вони це цінують, але це є нашою традицією розписування церков. І хотілося, щоб більше, не знаю, шукали оригіналів, йшли до оригіналів, не просто копіювали. Гарні зразки минулого, гарні. Я дуже люблю старе мистецтво, але хотілося, щоб воно було, щоб ми були вільні в тому пошуку Бога, бо Бог, він не робив копій, ми не є копіями. І копіювати мистецтво – це добра вправа. Коли ми вчимось писати, нам треба копіювати. Але коли ми віримо і хочемо щось виразити, то це ми шукаємо свої слова, свої кольори, свій настрій, свою шукаємо себе. Так, це так загально. Я часто звертаюсь до сюжету Христа, обличчя Христа. Я зазвичай не малюю святих. Для мене вони завжди ангели, людина з крилами. Це те, що щось, що вже перейшло цю якусь таку фізичну тілесність. Це просто людина, яка оберігала чи те місто, чи тих людей. І я часто малюю обличчя Христа. Воно в мене завжди, напевно, різне виходить, хоча в нас є Туринська плащаниця або плат Вероніки, що ніби була ця людина і є якийсь відбиток цієї людини, там є відтворення. Але чому Христа? Того, що коли ми приймаємо Євхаристію, в нас ми отримуємо частинку його. І мені здається, що в цьому в обличчях, які я шукаю, я їх називаю обличчя Христа, але мені здається, що в цих обличчях я шукаю людину. Вони будуть завжди вони будуть різні. Це буде зазвичай людина, але те, що є Боже в людині, той Христос, якого я отримую з причастям, я пробую відтворити. Я маю тут декілька ікон Христа. Я вам хотіла би показати. Я тут, напевно, на землі поставлю ці три. Це такий більш, він небо. Тут він більш страсний. Вибачте, тут не передбачувано було. Це, наприклад, це посередині Христос, це він 2005 року, ці 15-го. Таке обличчя, срібло і світло. Це, я дуже експериментую багато. Це срібло справжнє, воно просто окислилось. І я захотіла, щоб воно вже лишалось таким рожевим. Це я робила цього року, я теж шукала світло. В нього такі очі, які палають. Яке палає, яке, намисно лишала так, паволоку. Я думаю, поки що. І це 2005 року, це коли я вступила, це мої буквально перші ікони творчі. Вони ще такі раф, я називаю цей період дуже наївна ікона, бо я була дуже наївна, і вони такі просто загрунтовані дошки, просто пару мазків. Це те, що про сюжети і про що мене найбільше я шукаю в своїх творах.
Часто малюю ангелів. Більше в мене насправді ангелів. Майже всі мої виставки – це життя з ангелами, пошук Божого обличчя, ангельського обличчя. Це такі просто стіни величезні, ангельські, архангели. Я не брала, бо вони одні ніжні, бо енкаустики вони такі, а інші то з часом. Можете щось запитати? Це дуже коротке. У мене є питання, так я просто дивлюсь, що це це ваш як особистий пошук молитись, написати молитву. І мені цікаво, ці ікони, ми вчора мали лекцію з Лідією про ікону як таку точку вираження загальності. І тут я зараз криво можу поясню, але, скажімо так, мені треба через ваш особистий вислів відкрити. Воно вам може, не особисто через мій. Я розумію, що не кожен через мій вислів може побачити там символ для себе. І в мене є різні періоди, і часто я дуже-дуже абстрактна, а часто буваю класична і так хочу не особисто через мій. Вам не всі художники мають подобатись, або не всі роботи в одного художника мають подобатись. Вас може торкнути це, ви можете знайти відповідь. Бо я, коли малюю, я задаю питання. Я не знаю, що там буде, і в мене дуже є загальний ескіз, ідея цього. Але я знаю, коли це кінець, тоді, коли я знаходжу відповідь. І я знаю, що через мистецтво ти знаходиш відповідь на те, що в тобі, ти відчував, що щось є, якесь запитання, щось тебе ти шукаєш. І в якийсь момент приходить таке. Це я думаю, що мета мистецтва, але моє мистецтво не обов'язково всі його мають. Я попробую ще раз попасти. Питання, бо я криво кажу. Чи змінюється загальний канон? От якщо ми бачимо, це така ікона, вона вже там сотні років, вона така, і це вже типу загальне. Але чи є актуальніше загальне? Чи якщо є індивідуальна молитва, а чи можна написати таку ікону, яка буде... Отче наш? Так, але оце... розумієте? Так, написали ж, чому ні? Сучасно. Тобто, як сучасним каноном. Розумієте, чи існує сучасний канон? Чи все окремо суб'єктивно? У тебе такі, у когось такі, у тебе там, не знаю, 5 періодів за останні 5 років, і воно все таке фрагментарне і суб'єктивне. Чи можна щось зробити таке, що... Універсальне? Я думаю, що це зробить, штучний інтелект. Не зовсім правильно, бо суб'єктивність потребує пояснення, якщо ви так на цим користуєтеся. То суб'єктивне в цьому сенсі не мається на увазі. Думаю, ми зараз в такому часі, що дуже хочемо бути, не знаю, може ви зараз мене поправите, ми дуже хочемо відрізнятися. От я є я, тим, що, я вирізняюсь від вас оцим. І я дуже не хочу бути так, нас довго вчили бути такими, як всі, і, робити так, як всі, і робити, Зараз я пробую, я виражаю себе, бо в мені є Бог, і я виражаю його через малювання. Ви пишете, хтось там, І я стараюсь знайти в цьому себе, напевно, що. Можливо, це, хтось скаже неправильно, не треба шукати себе, але, особисто я думаю, що це в моєму випадку буде нечесно, якщо я буду копіювати або йти за людьми, не шукаючи відповіді на свої внутрішні запитання. Тут просто такий роздум, що сама Чи є щось універсальне? Не зовсім, що сама практика молитви навіть від мене вимагає іншого, тому що мені треба
наперед розпізнати вас, Бога? Ні. Ви не маєте бачити мене. Ви не маєте бачити мене в цих роботах. Ви, я можу і не розказувати, що це мої. Вам має це відгукнутися або не відгукнутись. Я не хочу, щоб ви бачили мене. Моя місія вже здійснилася, коли я це зробила. Я вам можу розказати, що я відчула, які відповіді мені прийшли. А можна сказати, які питання ви поставили, наприклад, якщо це можливо, до якоїсь із ікон, до роботи, коли ви починали працювати? Я пам'ятаю дуже добре, як я з цією, для мене вона була дуже цінна. Мав бути конкурс автопортретів, і я хотіла себе зобразити, і я вагалася, чи як Малевича, бо я вважала його, і вважаю, геніальним художником, чи як ікону. І я подумала, що в цей момент я би хотіла, і я подумала, а як би побачив ікону Малевич? Якби він попробував її передати. Силует, співвідношення, формат, які би кольори взяв. Я так чітко пам'ятаю, що це має бути груба червона книжка, того що це його слово, яке він приніс сюди, і воно про випробування. І він має бути, я дуже довго шукала його обличчя, я його промальовувала, а потім просто все змила і прошкрябала чуть-чуть, здерла. І зрозуміла, що вже навіть обличчя, воно має бути розчинене в небі, тільки книжку залишити. Такі запитання. Якісь були більш сакральніші. Мені здається, що за цією було таке більше для мене відкриття. Це було замовлення, я робила декілька штук. Я просто все посріблила, тільки накинула там, рисунок перший загальний. І не захотіла далі продовжувати, бо побачила, в нього такі порожні очі, в мене то був такий період, коли я ним промальовувала дуже цю глибину ливкасу, це ґрунт, на якому це все малюється. Не хотіла промальовувати, бо я побачила вже його якусь глибину, що він вже тут оприсутнився і... які запитання? Я згадую. Перед тим, як в мене щось там чи замовляють, чи я починаю малювати, я ставлю собі запитання, як я можу це зобразити? Або який він має бути, цей образ, що в ньому має бути? Світло, страждання, якась молитва, прохання. Зараз час, наприклад, я малюю покрови останній час я малюю тільки покрови, які йдуть там на аукціони, на ці, в мене така мета зараз намалювати 12 покров. І вчора я закінчила роботу, я була на іконописному пленері. І це була покрова, яка тримає розп'яття. І сьогодні Данило казав, що це така Богородиця, яка Софія, вона повністю червона, і лик в неї, і руки, все червоне. Я щось подумала, що це може і не покрови, я малюю Софії. Я так дуже загально підходжу до іконографії, до сюжету, а потім, коли я бачу, що воно в щось вимальовується, в щось переходить, то я підбираю, як її назвати, сюжет, якому вона більше відповідає. Так. Мне, не знаю, может быть, комментарий. Я попробую дойти до вопроса. Потому что мне очень у нас есть живой вопрос про что такое исследование.
И когда вы сказали, что вот именно вот это, что вы начинаете с вопроса и ищете какой-то ответ при практике, то это для меня, ну, либо как метафора исследования, либо даже как практика исследования, просто не академического, а другого. И если, ну, и еще мы позавчера вечером говорили, что как бы в исследовании тоже вот может как бы что-то случиться, а может не случиться. И вот когда я вижу картины, я понимаю, они могут мне нравиться какая-то больше, какая-то меньше, но в каждой что-то случилось. И ну, наверное, что случается с человеком, когда вот он ищет, или когда он понимает, что что-то случается, может быть такой вопрос. И он, наверное, связан с тем, что я просто знаю, что вы делали мастер-классы, и вот когда вы, например, с людьми, которые не рисуют, начинали рисовать, что с ними случалось? З кожним по-різному. Це дуже цікаво, тому що я зазвичай проводжу майстер-класи по іконі, або на склі, або на класичній іконі. І подобається, ну, я дуже люблю цей процес відкривати тим людям, які ще не знають, що це, ну, як це намалювати ікону. Як вони змінюються, як вони осяюються, бо стиль, я не знаю, чи ви знаєте процеси, як малюється ікона, все закладається найтемнішим і поступово висвітлюється. І це, мені здається, що це дуже гарна метафора до того, що стається з людьми. Вони поступово починають сяяти. І останній етап – це типу навести движки, світла. І їхні очі, коли вони вже бачать, як з темної дошки народжується образ, який вони вибрали, то це дуже велике, гарно бути при цьому відкритті. І дивитись вже не на роботу, а на людину. Того, що іконописання, як на мене, це є малювання, добре. Це є мова Бога. Їй не потрібно перекладів. Ми зараз спілкуємося українською, але і вона дуже обмежена мова. А мова мистецтва, вона безмежна. Вона може тебе вразити, вона може тебе не чіпати. Так само, як і певна мова музики так само. Вона або вражає, або ти можеш бути байдужим. І коли ти дивишся, що ти можеш щось створити, що ти є трошки творцем, то це, мені приємно дивитись на людину в цей момент, тому що це гарно. Я викладала. І так викладала, і проводила майстер-класи, але майстер-класи це цікавіше, бо це аматори, які трошки ковтають чогось іншого. У мене два запитання. Одне таке загальне, друге більш особисте. Загальне питання. Про цю кафедру, на якій ти вчилася, яка була страшенно консервативна. І як я зараз на неї дивилася, але хоча я там зараз не була, то мені здається, що там вже не так консервативно, що там вже дозволяється спектр. Ти можеш бути консервативним, а можеш бути неконсервативним. Чи це правда? Це перше запитання. І друге, ти сказала на початку, що ти вступила на цю кафедру, тому що ти така була віруюча тоді і наївна. А яка твоя віра зараз і як це позначилося на творчості? Так? Це завжди позначується на творчості. За кафедру два слова. Я кажу, що ми вчились разом, що викладачі, що ми студенти. Коли я закінчувала 4-й курс, це вже було 10 років кафедри, і вони сказали, це дуже виставковий варіант. Є виставкові роботи, що ми возимо і показуємо, а є роботи, які ми возимо на об'єкти. Щоб ви розуміли, що після Академії мистецтв більшість студентів, які будуть продовжувати малювати, вони будуть продовжувати малювати для церкви. Це дуже хороший. Так, це стабільно. Церква платить, не? Так. Що там? Церква, так. Я вчилась у Львові, Західна Україна, і навіть ближні Словаччина, Румунія, Польща – це такі. Угу. І з часом це змінилось тільки тому, що нас почали запрошувати тих, які
по-іншому малюють, нас почали запрошувати на пленери. Ну, типу, ми могли показувати. І нас показували закордонним делегаціям. Ну, типу, ми почали бути більш відкриті. І класичне воно було просто копією чогось. Це не була нова іконографія. Ну, вони бачили, що добре перемальована, ну, типу, скопійована. Тобто виходить, для внутрішньої копії, не можна для церкви, а для зовнішньої... Так було. Так було. І вони після цих іконописних пленерів утворилась і галерея іконарт, воно почало змінюватись. Ну, В Луцьку? ні, у Львові. Я 18 років жила у Львові, і це таке. У Львові утворилось дуже багато осередків в УКУ, при інших семінаріях, де створювалися якраз копіювальні майстерні. І, наприклад, як і в Лаврі, в Київській, це іконопис – це копіювання, це майстерність скопіювати. Цього можна навчити за півроку, насправді. Але думати як художник... Іконопис як ремесло сприймається, скажімо. Ну, це ремесло, так. Але думати як художник це вже не, і будь-що скопіювати це можна, навчити. Але, щось твоє авторське створити, це вже треба розвивати людину. Але зараз трохи краще. Я думаю, що значно краще. Вони дуже цінують тих людей, вони як заохочують до творчості, бо воно виростає з традиції, але по чуть-чуть, кожен привносить щось своє, воно розростається, ми збільшуємося і даємо. Я думаю, що через це даються і нові роздуми для вас, філософів. Бо це щось... А про віру ви чекаєте ще? Так, моя віра змінюється, часто буває, я не можу малювати. Бувають рік, більше, що я не можу малювати. Бувають такі, як кризи, не кризи. Але в мене є... 2 роки малюю одну роботу. В мене є, але я скажу, що в мене є подруга, яка дуже мене любить, яка за мене молиться. Зараз в Франції, яка питає, як я, що я. Я до неї часто приїжджаю. Я думаю, що середовище, суспільство, люди мені допомагають вийти з цих криз. І я знову вертаюсь. Коли вертаюсь, то я знову починаю малювати такі правильні ікони, як треба. Ні, собі вернути це. Коли я викладала 6 років в Дрогобичі в іконописній школі, то я дуже любила дивитися, як вони починають малювати ікони, бо мені самій хотілося. Знаєте, це як почати читати якусь цікаву книжку. Ти бачиш, що хтось читає, і ти хочеш до неї вернутися. Угу. А ви щось... Я правильно розумію, що у вас є з порушенням канону, є канонічні, чи ближче до канонічних, і ті, які ближче в церкву зможуть поставити? Ні, це залежить суто від священника. Канони ви знаєте, це дуже вживаний термін, який дуже мало хто знає, який він цей канон. 7-го Вселенського собору, який перед цим було іконоборство, і потім вони зробили канон, щоб люди після там була історія, що дуже почали шанувати ікони, навіть їли їх, потім почалось іконоборство, забороняли ікони, і потім почався знову відродження ікони, і зробили канон, щоб його не порушували, щоб він залишився таким. То там немає вказаного, який має бути Христос, як намальований, так докладно, як А, Б, С, там такого нема. Такі мануали з'явилися лише на 18 столітті. Так, і це є такі, як на кальку ти переводиш, зразки. Ми його, українці, не перейняли, цей канон. У нас була, це в Росії, в нас були барокові роботи, бароковий іконостас в Софії ж був. Я думаю, що в той момент він теж був для багатьох не канонічним. Там гетьманів зображували поруч, це все. Варвара така, пишна жінка. Там сюжетно, і стилістично. Це діло не в тому, в мене є, я не розписала, але
зробила дизайн, дала свої роботи для декількох каплиць. Це не так, що я щось роблю для церкви, а щось роблю для себе додому помалювати або на виставки. Я роблю завжди так. Ну, А є каплиці, да? Чи це тільки? Так, є. А де? Є одна в Відні, одна в Женеві і в Італії, в Летіно. Я не знаю, чи ви були. А фотографії є у вас цих? Ну, вже зроблено. Так, але я не взяла. Я вам скинув одне відео, там, де є каплиця з Віднею. Ну, це такі дуже як. Ну, Бесіда скинув. Ну, в Телеграмі. Так. Просто дуже цікаво для мене, яке відкриття було, що саму будівлю церкви можна побудувати цікаво, розмалювати цікаво. І що ти приходиш в цей простір, а тобі хочеться в ньому бути. так. У більшості випадків ти потрапляєш в простір, який тебе виштовхує просто. Прямо. Так, не приймаєш. І це прям для мене якесь випробування супервелике. І потім, я думав, що просто не можна. А потім я побачив священників, які можуть вдіватися по-іншому, тобто більш естетично. Потім побачив іншу естетику зовнішню, внутрішню. І з іконами теж саме, да? Тобто це певна естетика, і там, коли приїжджаєш в деякі простори, безліч цих ікон, воно якось так виглядає неестетично. Це все до чого, що з естетики починається етика, а етика впливає на естетику, і виходить, що ми в якійсь кризі, і якщо ми не дозволяємо собі вводити чи інтегрувати інакшу естетику, то ми ніколи і в іншу етику не війдемо, а в церкві проблема з етикою колосально велика, як я зміг побачити. І мені здається, що це можливо цей крок, що вводячи нову естетику, дозволяючи їй бути, ми потихеньку будемо, це ж етичний, в тому числі вибір, що ми вводимо іншу етику. І тоді простір буде запрошувати, він буде привабливий і людей. Я думаю, що це просто не боятись показати себе, бути справжнім, бути з недоліками, про те, як віднайти. Є правила, які дуже багато хто боїться, не порушують. Краще туди не чіпати, краще зробити так, як завжди було. Не шукати чогось правдивого. А просто робити те, що робили перед цим. Є велика проблема священники не мають мистецької освіти, вони не розуміють, що може бути просто, не обов'язково все замальовувати. Можливо, просто повісити одну роботу. Не обов'язково орнаментами. Варто потратитись на якогось архітектора, який би зробить не таке яскраве, жовте, блакитне. Ми бачимо, які зараз. Але це приходить, напевно, з часом. І як наша кафедра так за 20 років змінилася, виростила нових художників. Я сподіваюся, що вони будуть давати поштовх, бо це вже на якомусь такому рівні, що воно ось вже має десь з'явитись така церква. В Україні, я маю на увазі, що ось вона вже Криволап робив такі спроби зробити своїх, я думаю, що ви знаєте Криволапа, він пробував зробити розписи, десь під Києвом. Я не бачила їх, на жаль, але... Я бачила каплицю. Вона дуже яскраве, таке, але це початок до якогось, що сучасне мистецтво прийде і якось так людина стане сучасніша, вона буде змінюватись. Я вірю в це. Так. Я хотіла спитати, в мене було питання, була рефлексія. От ви зараз сказали, відповідаючи на питання Андрія, таку зворушливу річ про те, що, як я зрозуміла, що іноді, коли ти малюєш за канонами, ти не намагаєшся виражати себе, бо боїшся. Бо я думаю, що творення ікони – це дуже інтимний момент, і ти маєш представити глядачеві твоє дуже інтимне переживання. І чи ви думаєте так, чи це не так, що коли ти далі слідуєш канонам, це може мати таку інтенцію, що ти ховаєшся за цим? Я не вловила питання.
Що ти, канон, я розумію, якби і красу візантійського канону і так далі, але чи може це бути іноді справді так, що коли ти продовжуєш якби цю канонічну практику силу іконопису, то ти ховаєш себе, аби не відкривати глядачеві своє дуже інтимне переживання, коли ікона не канонічна? Це залежить від людини. Якщо вона не хоче якщо вона не хоче показувати, то якщо вона... Просто ви були в цьому середовищі, от як ви це бачите, як ви це переживаєте? Якісь не вважали за потрібним, якісь не хотіли шукати себе, якісь просто наслідували викладача, того, що він поставить добру оцінку, або замовника, того, що він купить. В кожного кожна людина з різним іде до поставленої роботи. Хтось просто напише дисертацію, а хтось вкладає всю душу, і буде страждати, і буде шукати свої якісь такі внутрішні переживання. А чому, наприклад, ви вирішили відмовитися саме від канонічного іконопису? Бо я така людина. Це погана відповідь. Ні. Ви просто... Я не можу по-іншому. Для мене я можу так. Отак от я говорю, отак от я вірю, так я люблю. Я дуже люблю старе мистецтво. Але я так ніколи не зроблю, я так ніколи не подумаю, я не буду жити в тому часі. Я стараюся це робити так, щоб я це розуміла, що це я. А це страшно? Ні, це дуже прекрасно, тому що, чесно, я просинаюсь кожен день і думаю, Боже, яка в мене класна робота. Я ще щось сьогодні, я сьогодні ще щось намалюю. Я кожен день вірю, що я сьогодні щось намалюю. Що мені щось сьогодні відкриється. Ні, це не страшно. Я не зобов'язана вам це показувати. Я часто перемальовую свої роботи, але я надихаюсь своєю роботою. І я дуже хочу намалювати щось, що буде важливим для тебе, для інших. Я не знаю, коли це станеться, коли я намалюю, або коли я це тобі зможу показати, але я вірю в це, що сьогоднішній мій день не даремно. І вечором я дуже втомлена і дуже хочу вже скоріше заснути, щоб був ранок, і щоб я встала і подумала, сьогодні я щось гарне намалюю. Ми вчора якраз говорили про мистецтво, яке задає майбутнє. Воно його формує, воно ставить питання, відкриває і таке інше. І сьогодні ми говорили про те, що церква, зокрема наша, вона потребує деяких змін. І мені здається, от у вас це ідеальне таке поєднання, щоб ви показали, знайшли ці точки, ідеї, які деякі люди в церкві могли би побачити і змінитись. Дякую. Бувають кризи, я ще раз кажу, є роки, коли я не малюю. Але я вірю, що в мене є дуже така знаменна для мене робота. Я її почала і не намалювала. Тільки просто намітила так, продерла. Там нічого майже не видно. Але вона для мене такий є символ. Я дуже люблю цей сюжет «Христос в славі», він такий мандорлі, там мають бути ангели. Вона зі мною більше 15 років, і вона завжди стоїть в мене на столі, що я її ось зараз закінчу. Зараз я її вже повісила біля ліжка, але я дивилася, постійно дивлюсь на свої фотографії робочого стола і постійно її бачила. Потім я згадала, що я її просто почала. І я знаю, що я коли дивлюсь на неї, я знаю, що ще треба малювати. Я думаю, що якщо б я її домалювала, то я б вже не знала, що далі малювати. Вона в мене як символ того, що я щось почала і маю далі продовжувати. Я продовжую на інших, її я не чіпаю, але вона в мене такий, такий, знаєте, що блимає, attention. Так, треба починати щось малювати, там ще не закінчено. І є якісь такі, в кожного свої. Якщо ти починаєш в собі шукати справжнього, те, що тебе зачіпає, я йшла туди, я йшла на сакральне з тим, що я хотіла шукати
того Бога, який мені відкрився в момент, коли я молилася в церкві, яка мені дуже не подобалася, як розмальована, яка плитка. Ну, все мені в ній не подобалося, і я розуміла, що я хочу, щоб це помінялось коли-небудь, щоб вона була така, що така дім, таким світлом, таким чимось справжнім, оригіналом, а не таким копією. Це коментар до Насті, до тебе щодо іконописного ремесла або мистецтва. Те, що я намагалася показати вчора, якраз було про те, що іконопис не був копіюванням, цей канон не був таким, який змушував художника весь час повторювати те саме. Ні в сенсі стилістики, ні в сенсі сюжетів, ні в сенсі богословському. Тобто там зараз, я вважаю, що той іконопис, який розвивався, і там і до іконоборчого періоду, і після іконоборчого Візантії, це все-таки було мистецтво, в повній мірі. І воно було таким і після Візантії, в поствізантійський період. Мені здається, що ця штука з копіюванням, що розуміння ікони як повернення до нового, до абсолютного якогось такого правила, у свідомості людей, тобто ікона не як щось сучасне, а щось таке просте, це десь 19 століття, коли воно все консервується, і це такий певний модерний елемент. Тобто ми ніби повертаємося до старого і до автентичного, але це ми придумали в нашому модерному часі. Цей неовізантинізм там з 19 століття особливо, але до того таке і зараз багато хто дійсно сприймає, що іконопис це ремесло, що це означає, що це треба правильно скопіювати, все це. Тобто, що я хочу сказати, що мені здається, що коли ікона вступає в діалог з сучасністю, якось, як сказав Слава, співвідноситься, це у нас вчора було про музей, але коли є цей феномен співвіднесення, це є більш автентичним щодо ікони, ніж таке механічне повернення до старого, яке, як у Настіній лекції було, є фактично, це трошки тебе там не було вчора, але це про огородження якесь, яке, чесно кажучи, потім стимулює насильство. Тому що тебе виштовхує з такої церкви, і ти сам, а якщо не виштовхує, то ти на когось нападаєш. Я думаю, що, можливо, ви мало про це чули. В нас була велика школа Бойчука, який вчився в Парижі, якого все знищили. Ікона була і після 19 століття, дуже модерна. І в нас є сецесійні іконостаси і розписи. Церков. Так, добре. Як у нас зараз сприймають. В нас це було, і це є наш... Це було подолання того, що було в 19 столітті в Бойчука вже. Він якраз намагався відродити таке автентичне. Так, ту справжність, ту скелю. Але ікона мені просто здається, це важливо. Я для себе це відкрила, досліджуючи те, чим я займаюся, що ікона це не ремесло. Так як воно розвивалося, це справді мистецтво, і воно не мало бути другорядним щодо якихось правил, канонів і так далі. Воно розвивалося. В мене є друг, який працював в Греції, то йому забороняли навіть самому мішати фарби. Так, Греція це взагалі сусідня. Монах і клав йому в палітру. Це як розукрашка, ти просто розмальовував. Він добре технічно це робив. Але зараз це все добре робить принтер. Я не бачу сенсу. Відмолився, принтер не молився. Поки що. І штучний інтелект, так. Молитва принтера. Я написала ніколи. Я маленький комментарий за времени. Нам не подходит отец Константин, если есть желание, то можем пока еще поговорить дальше, если все устали, то немного отказывайтесь от желания. Може, Олександр Семенович скаже щось про своє ставлення до ікон. Думаю, для меня новая большая. Добре. Нет, я что хочу сказать. Мне очень нравится вот эта форма разговора. Я не могу решить для себя, я просто вот о чем думаю, что храмовое пространство это не... Я понимаю, что мне не нравятся канонические построения, я в них не верю. То есть, когда говорят, что это древность, я точно знаю, что это никакая не древность, это, скорее всего, новодел. Начало 20-го, конец 19-го. И понятно, что традиция живая. Я просто думаю, как устраивается литургическое искусство. Допустим, написание нежной песенки, очень сильно великой песенки,
и создание симфонии, наверное, это разные искусства. И второе не больше, чем первое. Это просто разные какие-то вещи. Просто разные. Я думаю, что эта искренность, как бы настоящесть, добывается вот так, как ты рассказываешь, как-то так добывается, тяжело добывается. Но есть еще второй вопрос, как эта искренность превращается, ну, вот в такую симфонию, не знаю, как это назвать, в пространство литургическое. Может, это разные типы искусства. У меня просто сейчас ровно нет ни одного ответа. Я точно не считаю, что есть решенные формулы. Я там видел Марка Шагала, там, когда он делает храм, да. То есть я понимаю, что это тоже вот какое-то высказывание мастера. Вот, например, когда ты говоришь, что мне не важно, чтобы ты, Слава, почувствовал моими глазами, да, это вот, мне кажется, из этой сферы, что это человек, который делает что-то такое, что блокирует понимание, из чего он сам видит и смотрит. Прямо художник предпринимает усилия, чтобы другие люди о нем вот прямо сейчас не думали. Чтобы что-то открылось такое, что гораздо больше, чем он сам. А с другой стороны, как бы мы сейчас вот на этой встрече, я внутри оказался между двумя стихиями. Как бы вот этим как бы ремеслом и вот таким очень интимным как бы делом, ну, молитвой фактически в краске, да, молитвой в краске. Ремесло это противоречие. Не, ремесло в плохом смысле. Да, не ремесло. Сейчас я не про ремесло, про штампов. Сейчас не про Не про молиться, про псевдоканон. И я понимаю, что мы сделали какой-то очень большой сегодня шаг в сторону вот этого интимиссима. И Так. А мне кажется, он мне сейчас прям просто несет в другую сторону, маятник. Мне хочется с этой точки интимности вот увидеть этот храм будущего, который способен принять многих людей, который не отвлекает меня на восприятие вот этого художника, что ли, да? А который что-то распахивает, ставит меня в присутствие. Да? Как это сделать, я не знаю, поэтому я так замолчал, не сижу, я просто слушаю тебя, сам смотрю на храм. Я ще два слова Я думаю, скажу. вот, Так, який би він мав бути. Ті каплиці, що я розписувала, вони католицькі, Дом серця. І коли я спитала в католицького священника, що для нього літургія, він каже, ти знаєш, це отець Дені був, він каже, ти знаєш, що для нас, римокатоликів, літургія – це як зупинка. В нас є дорога, і це буде зупинка. Ну, типу, ми прийшли на літургію, ми прийшли, ну, посидіти, ну, типу, побути з Богом і йти далі. А до вас, коли приходиш в церкву, це як попасти на небо. Ти вже там, тобі вже не треба нікуди йти. І у мене таке було декілька разів. Такі були гарні, коли я відчуваю і спів, і навколо, ну, гарно все, і ці запахи, і як вони ходять. І я відчуваю, як воно все мене так піднімає. Оці всі різні форми мистецтва, які не потрібно мені говорити. Я їх просто відчуваю. Музику, спів, оці запахи, картини, ну, ікони навколо мене, архітектура, ну, от, і люди. Ми всі якось так піднімаємось звідси. Ми всі мовчимо, але говоримо одною мовою. І вона, ну, не потребує, я не знаю, хто біля мене сидить, чи українець, чи він розуміє це все. Але воно все навколо якось так тебе забирає звідси. Це інша мова, яка не потребує, щоб ми її пояснювали. Ти просто... Я думаю, що це потрібно бути готовим до цього, що це маленькі кроки, які тебе... Ні, це може бути ніхто чим-то займатися. А можеш, так. Ти не должна, ти не обязана туди двигатися даже. Ну, вот эту симфонізм, там, організація храму. Щоб перебути. Ні. Дратує, коли воно... От мене теж. Я не можу нікуди, мені здається, що не можу піднятися, коли оце воно така музика, що страшно, таке от подивитись страшно. Ну, може, іноді буває нюхати дуже неприємно. Просто, ну, і думаєш, ну добре, я закрию очі, я буду дивитися вниз, ну і тут не можна, так? Тобто, так, і звідси виникає бажання цієї себе. А ще я хочу сказати, мені здається,
Ну, щоб воно було класно. Щоб ти був внутрішньо. Ну, щоб була вкусна, не як Наталя казала. Щоб ти внутрішньо відповідав тому, що на зовнішню. И что ты можешь? Я могу яичницу пожарить. Ну, але це може бути шедевр. Каждый раз, когда я ем невкусную еду, я ж не стану. Ну, але треба прагнути до до Треба. Давайте ми будемо. Я вам дам кредит. Я вам дам кредит. Я буду, їсти цю, але наступного разу я буду вірити, що ви У меня зробите. был друг в селе, который не мог есть вот эту вкусную сельскую еду. Он вырос, мама ему готовила картошку, там, мясо, а он не любил. И чтобы его заставить, его запихнуть все это, перед ним ставили книгу «Вкусная и здоровая пища», открывали картинку, он на нее смотрел и сам ел эту страшную картошку. И так каждый раз он ел. Вот это напоминает мне дратування. Мне говорят, не смотри сюда, ешь. Я в цій поїздці на Крит дізналася про те, який поганий ладан, і всі подробиці того, який у нас поганий ладан, як греки продають назовні поганий, а собі беруть хороший, а так ти його ніде не достанеш, і тому ми нюхаємо. Що це таке? Отак? Дискриминация. Вопрос. І просто Давайте купим землю, будем все ладан выращивать. Ну да. Андрей, такой хороший, я тебе дам понять. Таку провокацію. А в цьому при чому Бог? Бо те, що я. Оце тобі Бо дуже краса, цікаво. вона про Бога. Ну, Бо те, що створено, те, що природа, те все красиве, воно створене Богом. І ми пробуємо просто відтворити його. Можна я два слова скажу? Антиэстетический шаг – это шаг против Бога всегда. Ну, просто дивіться, насправді вона вам розповідає про процес творчості, про прекрасне. Игорь, ты сейчас Але я как коли з критика, нею как живу, брат говоришь. я бачу, наскільки їй це важко дається. Ви просто це не до кінця відчуваєте, сказали, вона 2 роки вже малює одну ікону. Один там священник попросив зробити такого самого, тільки щоб він був добрий, щоб він посміхався. Це в церкву, яку я дуже люблю. Це такий падре Джіджіо. Він створив прекрасну церкву. Мне кажется, мы на Все. хорошем моменте. Да? Ну нет, мне кажется, брат ваш. Ты что? Игорь впервые говорит по делу. Окей, извините. Просто, слава Богу, причому тут Бог. Насправді, ти знаєш, вона його малює, вона стає зранку і малює. В неї 5 досок. Вона їх 50 разів вже намалювала, тиждень малює, потім змивається, здирає, перешпакльовує і заново малює, бо вона не відчуває, що Бог тут з'явився до неї, прийшло щось. Що я здійснила те, що треба. Я не знаю, думаю, зараз просто це в цей час війни, він хоче, щоб вона намалювала йому улибаючогося Христа. Вона пробує деколи зробити йому ту улипку, але в неї всередині немає цього стану, мені здається. Просто від повноти серця оце створюється, Я вірю. і їй Я важко зробити його добрим. Він у неї страждаючий, ходить 50-й раз, 2 роки в неї стоїть 5 досок, які вона постійно перемальовує, і оце 2 роки. Вона нічого не може малювати. Вона зараз малює кожен день того Христа, вона вже там місяць вже перестала просто малювати, бо вона не може того намалювати, а щось інше вона не може, бо вона хоче цього намалювати. І цей процес творчості – це не індивідуальний процес, що я захотів і взяв намалював. Це синергія. Кожної людини по-різному. Але я ж не до вас питання. Ні. Я питання до того, що є, наприклад, є така дослідниця Бігріт Мейер називається. І взагалі є ціла тема, це конструювання релігійного досвіду. Яким чином естетичні фактори впливають на конструювання тілесного релігійного досвіду. Ми з православних є. Секунду. А також потім в мене є тоді питання, які критерії мого тілесного розпізнання, то, що я називаю Богом. Так? Чи оце моє тілесне кондишнінг в той чи інший момент часу не є просто сконструйованим тілесним досвідом. Так? Тобто як, оце питання, я Лідії хотів поставити вчора, питання розпізнання. Це є окрема історія. Я не знаю, що для тебе є Бог. Я думаю, що ні, але я думаю, що коли ти відчуваєш стан закоханості, це теж можна співвіднести з тим, що ти зустрів Бога. При чому тут Бог, так? Коли ти відчуваєш і не можеш нічого сказати, це от тут воно. Так, коли ти зустрічаєш щось неймовірне. Тоді тут така штука. От я в Євангелії, я розумію, що Бог ходив, і він був непримітний.
естетично ключове. Так, він був як всі. Тоді ж про що ми говоримо, коли ми говоримо, що нам треба краса, да? Тобто, чи це не є, власне, таке, розумієте, не в тому сенсі, да? Ну, але це був Ісус, але Слава, об этом была вся первая лекция Александра Семеновича про надлишок. Что? Про надлишок. надлишок. Ну, Что, то ладно. Що є надлишок, що краса це якби надлишок, але він такий необхідний. Да, ти розумієш, до чого я кажу? От ходив Ісус там в Галілеї, да? Он был заметный слон. Він був заметний, але далеко И не даже всі. привлекательный. Да, за ним толпи Як- ходили. Ну, не закри... Да, свой брал. Да, але не всі визнавали його Богом. Не все. И красота всегда точно так же. не всі бачать красу. Даже Микеланджело, Але- вот не все. Але дійсно, Слава, мені здається, правий в тому, що ми робимо в цьому церковному храмовому просторі, якщо я правильно зрозуміла, ми відтворюємо зустріч з Богом в якихось чуттєвих практиках. Чи це є автентично? Чи прийде Бог, якщо ми просто відтворимо якісь чуттєві Мне кажется, цель все-таки в другом. Да. Цель это, Больше энергии. это как раз не само событие уже сделать, а сделать пространство открытое к этому событию. Інтенсифіцировать присутствие. Так, оце якраз ми Женю говорили. Є така дослідниця Віксера Пенчева, яка досліджує якраз там 9, не тільки 9, візантійське мистецтво, говорить, що його особливість в тому, що воно не репрезентативне, не просто це не малюнок, а воно перформативне, тобто там особливу роль грають навіть не зображення на дереві чи там на полотні, а рельєфні зображення, які підсвічуються свічками і створюються. Тобто це дійсно, коли це читаєш, ти це розумієш, що ти туди потрапляєш в цей храм, і ти це відчуваєш, що це тиху присутність Бога, бо там все так мерехтить, але ж ми його і створюємо. Это самый подходящий момент, чтобы закончить этот. Вы не поверите. Не, разговор, потому что это по смыслу просто самый-самый подходящий момент, поэтому это слишком ценно. Ти хочеш прервати? Да, здесь именно, потому что это правило. Запомните вот последние слова Лиды. И просто... Крайне, Маша. Дякую за цю розмову.